Айді, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся? Я радий бути тут. Нова сторінка мого майбутнього, і я з захопленням її розпочинаю. Вірю в найкраще, що ми досягнемо з командою поставлених цілей. Як починалась твоя кар'єра? Ще з дитинства. Мабуть, мені було років 5. Мій батько любив футбол, тому цей вид спорту завжди був у моєму житті. М'яч завжди був удома. У першій команді, щоб ви розуміли, у мене був 10-й номер, і я грав на позиції вінгера. Пізніше я перемістився назад. Так усе починалось. Чому змінилась позиція? Мабуть, тому що моє тіло почало змінюватись, я виріс. У мене стали хороші якості для захисника. Які у тебе враження від перших двох тренувань з Андресом Караско в ЛНЗ? Все добре, мені подобається, заняття хороші. Думаю, мені потрібно працювати ще більше, щоб адаптуватись. Тому що передсезонка стартувала раніше, ніж я приєднався до команди, але я думаю, все буде добре. Важкі тренування? Трішки важкуваті. Які види тренувань тобі подобаються, а які ні? Звісно, я не люблю бігову роботу, це завжди складно. А люблю грати з м'ячем і роботу в тренажерному залі. Що скажеш про тренувальний центр ФК ЛНЗ? О, чудовий, новий, дуже сучасний. Імовірно, найкращий серед усіх команд, в яких я був. За рівнем сучасності – один з найкращих у Європі. Я доволі вражений цим. Завтра товариський матч з Лівим берегом. Ти готовий? Звісно, я готовий, команда готова. Думаю, ми виграємо. На скільки відсотків ти готовий? На 100%. Ну, це я так думаю. Як спілкування з однокубниками? Хлопці чудові, добре мене прийняли. Тут двоє футболістів із Косово, це Яшарі і Саліху. Ми спілкуємося однією мовою, і це набагато простіше для мене.